Він капітан і він лідер команди. Має зібратися вже. Простріл, Луїс Адріано забиває в своєму дебютному матчі на 24-й хвилині поєдинку. Робить рахунок 2-0 на користь збірної Бразилії. Перший удар по воротах відбувся у Луїса Адріано. Повз ворота, вище воріт, але зараз він максимально ідеально використовує свою другу нагоду. Здорово, в своєму стилі. А, ні, я перепрошую, тут автогол. Дуже хотілося підтримати Луїса. Ну, якщо б не захисник, то Адріано забив би свій перший гол. Ну, а так його випереджає Семіх Кая і пробиває Валкана Демірелля. Рахунок 2-0. Луїс